Сьогодні ми перебуваємо у Братиславі, у самому серці Братислави. Позаду мене Братиславський град. Це замок, який постав із попелу. А ще буквально 2000 років тому тут проживали племена, римляни та кельти. А потім, під час його будування і в часи 16, 17, 18 століття відбувалися тут відомі бали. От як, наприклад, імператриця Марія Терезія влаштовувала тут найгучніші бали в Європі. А після цього в 1811 році сталася ситуація, що замок цей через недбалість солдатів згорів до попілу і стояв такою собі пусткою, залишався аж до середини ХХ століття. І рішення про його відновлення було вже прийнято після завершення Другої світової війни, і весь процес починався про відновлення від 1953 року.